Привіт, друзі, зіркові новини. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Українська гімнастка Влада Нікольченко, яка втрапила в гучний скандал, зізнавшись у ненависті до Польщі, вперше прокоментувала свої слова. Вона пояснила своє висловлювання психологічним зривом, який спричинила війна в Україні. Нікольченко опублікувала новий допис, у якому пояснила, що зробила негативний пост щодо Польщі через поганий емоційний стан, який викликаний повномасштабним вторгненням РФ в Україну. У мене був психологічний зрив з кожним навіть по той бічним конфліктом, який через війну в моїй країні виникає стрес та виходить із мене без мого дозволу в такому агресивному вигляді. Це була ситуативна емоція, про яку я шкодую. Не хотіла нікого образити. Будь ласка, не сприймайте це на свій рахунок. Це сказала не я, а емоції в мені, вибачте, написала Нікольченко. А що ви думаєте з цього приводу? Ставте лайк та пишіть свої думки в коментарях. Українська Федерація гімнастики повідомила на своїй сторінці в інстаграм, що стосовно висловлювань гімнастки влади Нікольченко розпочали дисциплінарне провадження. Нагадаємо, що українська спортсменка Влада Нікольченко відзначилась недружньою заявою щодо Польщі в соцмережах. Перебуваючи в аеропорту Варшави, гімнастка опублікувала в інстаграм Сторіс емоційний пост, в якому заявила, що ненавидить Польщу та поляків, оскільки ті зіпсували її настрій. Зіпсували настрій зранку. Не Україну цю країну всією душею, а найбільше людей, які тут живуть. Я тут тільки тому, що мої. Рідній Україні закрили аеропорт. Написала Влада Нікольченко на своїй сторінці в інстаграм, додавши геолокацію Варшавського аеропорту. Колишній генсекретар Федерації гімнастики Польщі Пьотр Дец відреагував на слова української гімнастки у своєму Фейсбук. У листопаді влада Нікольченко провела майстер-клас у Варшаві під час турніру з художньої гімнастики Варшавська осінь. осінь-23». Вона також брала участь у цьому турнірі. Тепер вона каже: я ненавиджу цю країну найбільше людей, які тут живуть. Дуже сподіваюся. Що їй не доведеться знову проходити через польський жах і ніколи не буде змушена знову ступити в Польщу, навіть на мить подорожуючи у екзотичні місця. На цьому в мене все. Підписуйтесь на наш канал. тисніть на дзвіночок. Почуємось.